Наступне питання про внесення змін до програми виконання депутатських повноважень на 2021 рік. Віктор Іванович, будь ласка. Колеги депутати, знову ж таки, як повідомляли на комісії, ми в черговий раз внесемо зміни, доповнення. В зв'язку з тим, щоб встигнути виконати всі доручення депутатів, використати всі кошти, які ми були направлені, переносяться деякі зміни, змінюються виконавці. Але крім того, я ще хочу з голосу доповнити про те, що до даного проекту рішення поступили ще три в мене звернення. Перше звернення і друге звернення – це від депутата Громиша Віктора Васильовича. Він направляє депутатські кошти в сумі 2000 гривень і 1500 гривень громадянам, які, ну, я не хочу зараз наголошувати, в проєкті рішення не буде. Я думаю, це його право. І крім того, вже мостовий Володимир Михайлович направляє кошти з свого депутатського фонду в сумі 5000 гривень на КП «Комунгоз» для закупівлі лавочки і встановлення її по вулиці Степана Бандери, 14, біля під'їзду номер 1. Депутат погодив один і другий належним чином, завізовано, то ми можемо взяти до даного проекту рішення доповнення. Дякую. Чи є запитання? Є враховано. Подивіться, там проект рішення у вас має бути. Ще чи є запитання? Немає зауваження, пропозиції також. Можемо голосувати. За 23 рішення прийнято.